Одеські комунальники можуть почати опалювальний сезон з 15 жовтня, якщо середньодобова температура опуститься нижче 10 градусів з позначкою «плюс». Про це заявила директор департаменту міського господарства Наталія Мостових. За словами чиновниці, комунальні підприємства і служби відповідальні за подачу тепла готові. Опалювальний сезон необхідно розпочати 15 жовтня. Ми будемо стежити за температурними показниками, і якщо буде середньодобово знижена температура до 10-12 градусів, ми готові розпочати опалювальний сезон. Також чиновниці повідомили, що для снігоприбирання в осінньо-зимовий період на поготові перебуває понад 100 одиниць техніки. Для посипання доріг і тротуарів додатково закуплять 21 тисячу тонн піщано-сольової суміші. Решта начебто є в наявності на базах зберігання з минулого сезону.